Цього року ми проводимо тиждень культур, мови, яких вивчається в наших учбових закладах. А це англійська, німецька, французька, турецька, угорська, словацька, румунська, латинська мови. Кожний навчальний заклад, а це загальноосвітні школи, середні спеціальні та вищі навчальні заклади, Національна академія Державної прикордонної служби України представляв якусь країну світу, ілюструючи її в художній формі. Я вчитель англійської мови спеціалізованої школи номер 8. У нашій школі вивчається англійська і німецька мова, але оскільки я розмовляю ще італійською, то ми з учнями представляємо сьогодні Італію і Англію. Учні Хмельницької спеціалізованої школи номер 8 вимурували одну з опор моста взаєморозуміння з італійських та англійських пісень, поезії Англії та Італії. Прикрасила їхній виступ і запальна тарантела. Відомий філолог Чернявський сказав: «Скільки мов ти знаєш, настільки ти людина». А великий Гьоте сказав: «Якщо ти не знаєш чужих мов, значить ти не знаєш власної мови». Вчителі і бібліотекарі кажуть, що лінгво-краєзнавчі заходи підвищують мотивацію дітей до вивчення іноземних мов, що в свою чергу сприяє інтелектуальному та культурному розвитку особистості.